Дорогі радіослухачі, зараз з нами Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер, телеведучий та письменник. Пане Остапе, вітаю вас. Я вас вітаю, пані панове. Наш огляд, рев'ю основних тем, проблем, процесів і трендів ми би розпочали, я пропоную це зробити, напевно, вже з констатації, власне, ствердження про завершення шостої президентури. І я поясню, що я маю на увазі. От не тому, що вже 5 повних років пройшло, і вже можна підбивати підсумки, і треба, і вони, звичайно, є крахоподібні, тут мови нема. Але, знаєте, ось такий дуже гарний такий кінець, такий фініш 5 років шостого президента. Мені бачиться у вигляді топ-100 найвпливовіших людей світу за версією Time. Світове видання щороку робить рейтинг топ-100. Так от, від України там є Єрмак і все. Ось вам і результат 5 років президентства Зеленського. Що в топ-100 найвпливовіших людей світу входить не президент держави, а керівник Офісу Президента, органу без конституційних повноважень, просто розпорядчого органу всіх справ президента. І я тут абсолютно не зловтішаюся, я розумію, який зараз шквал і вал по українському сегменту Фейсбуку, де я це спостерігаю. Ну, насправді я з усмішкою це сприймаю, я розумію цей шквал і вал таких дошкульних, нищівних дописів всіх нормальних людей, які по-іншому і не можуть реагувати на це збочення, на цю перверзію, на цю абсолютну аномалію, коли в топ-100 найвпливовіших людей світу входить не президент держави, а його, умовно кажучи, завгосп, хоча я думаю, це доволі занизливе, образливе. Таке реноме, насправді ми розуміємо, що ця людина ніким не обрана, нікому не підзвітна, ну, мається на увазі народу. Народом не обрана, народу не підзвітна, ну, від імені держави входить як найвпливовіша людина. Я хочу сказати, що крім того, що це дійсно є логічним результатом 5 років президентства Зеленського, шостого президента, це є до певної міри ось така, якась сермяжна, чи як можна сказати, правда. Правда, правдонька полягає якраз у цьому. І фахівці, і експерти світового журналу Time, укладачі цього рейтингу топ-100, абсолютно правильно підходять до ситуації. Тому що дійсно у нас виходить, що президент – це є штатна одиниця в Офісі Президента. І насправді найвпливовішим є власний керівник Офісу Президента, людина, яка впливає на всі процеси. Це відповідає дійсності. Людина, яка фактично собою замінила вже навіть представницькі функції держави. І це відповідає дійсності. Бо саме Єрмак дуже часто очолює всі делегації України на переговорах з іноземними партнерами, з на Рамштайні і так далі, і так далі. Тому ось, власне, вони просто констатують це збочення, вони констатують цю аномалію. Вона є антиконституційна і антиінституційна, але вона є працююча аномалія, коли всім заправляє навіть не президент, а хтось, хто на нього має визначально просто домінуючий вплив. І це знайшло своє відображення в цьому топ-100 журналу Time. Ось таким є кінець шостої президентури. Коли вже навіть не президент, найвища особа держави, при суперпрезидентських повноваженнях, при воєнному стані, при перетворенні країни просто в такий одноосібний одноосібну конструкцію. Навіть при цьому вже навіть не президент як верховний головнокомандувач, а його сірий кардинал, його права, ліва рука та всі інші запасні органи, власне, входять в топ-100 найвпливовіших людей світу. От з чим вас і
І вітаю. Я вважаю це велике підвищення, тому що минулого року Єрмак входив в п'ятірку найвпливовіших людей Європи за версією Політіко. Це було четверте місце. Тепер топ 100 світу за версією Time. Я вважаю це велике підвищення для оцієї абсолютно ненормальної для будь-якої демократичної правової держави, ненормальної такої офісу президентської суперреспубліки. Вже навіть не суперреспубліки, а вже просто якоїсь одноосібності. Ну, таке, з таких привітань будемо, як то кажуть, розпочинати нашу сьогоднішню бесіду. Пане Остапе, тут слід додати, що очолює список найвпливовіших людей планети у 2024 році Юлія Навальна. Ну, це така номінальна, ну, як і все в таких топ-100, знаєте, я коли дуже давно, це років 15 тому було, я був головним редактором одного з видань аналітичного у Львові, ми щороку теж робили топ-100 впливових людей, ну, в даному випадку Західної України, там Львівщини, України, ми кілька випусків я до цього попрацював. Це завжди дуже номінальні речі, але, ну це ще от ви, от вам і в якому товаристві наші справжні, як то кажуть, правителі. От такому. Опозиційному, скажімо так. Так, дуже. Пане Остапе, ну що ж, давайте тоді ви даєте мені слово, чи я його беру на якості ведучого. Пане Остапе, давайте поговоримо. Закон про мобілізацію підписаний та вже опублікований. Ваші коментарі. І це є той другий пункт, яким теж можна підвести риску під шостою президентурою в історії України. Ось закінчується все цим. Закінчується це все цим, і я тільки так розцінюю. Власне, цей закон підписаний, ми минулого тижня його відклали обговорення на це. Я теж чекаючи підписання, чекаючи вже остаточного голосування. Я перед історією навіть не маю сенсу вертатися, тому що вона, в принципі, є така сама абсурдна, алогічна, як і все те, про що ми досі говорили. Тому що який сенс було три місяці мурижити цей законопроект з тими всіма парламентськими комітетами, де по 5000 правок було. Не видруковували депутатам отакі востоси паперу з тими правками. Вони там сиділи денно і ночно. Я пам'ятаю, тільки ці три місяці кожний тиждень з того засідання робили там селфі в інстаграму, депутати скидали, а ми розглянули от стільки-то правок, а ми то. А пізніше все обнулилося об що? Просто проголосували, ну, такому якби основному своєму вигляді, без ніяких обговорень, без ніяких правок. От все в такому вигляді, от як то кажуть, майже первозданному. От проголосували, і тепер питання, ну і на що було то три місяці мурижити? Для чого то було? Так зразу треба було прийняти і все, і не було би то саботажу, не було би цієї тягамотіні, цієї. Ну добре, Бог з ним. Вже зараз заднім числом, ну що говорити? Це просто до того, що сам по собі парламентаризм в Україні є настільки упосліджений, що представник України в топ-100 найвпливовіших людей світу за версією Time плювати і чхати хотів на законодавчий орган, який йому підзвітний просто через телефон. Йому достатньо подзвонити одній людині в Верховній Раді і все вам проголосують, що там скажуть зверху. І ну, то, так, тому зверху він і найвпливовіший. Тому він не найвпливовіший, бо тому що йому не потрібно ніяко вести кореспонденцію. Абсолютно правильно. От якраз все ж в загальну картину лягає. Тому ну от про це навіть не говориться. Про це, що умножений парламентаризм, що в принципі не враховані жодні поправки, рекомендації, не лише просто фракцій. Там були експертні правки, там були правки від спільнот військових, там були від військових адвокатських об'єднань, які працюють з правами і зі справами, пов'язані з військовослужбовцями. Це дуже специфічна сфера. То ну про то ми взагалі мовчимо все. По факту, що ми маємо? По факту ми маємо, я б сказав зараз, початок кінця по багатьох процесах, тому що це опирається взагалі навіть не в закон, а в сам дух, який панує в країні. От коли держава обирає
такий репресивно-каральний примус, як принцип дії щодо свого громадянина, то я, чесно кажучи, не маю тут багато підстав сказати, що така держава має можливість і право очікувати на якісь великі результати. Тому що карально, оце взагалі карально-репресивний примус, де існує лише обов'язок, а не існує прав, він все одно призведе до цього внутрішнього суспільного конфлікту. Тому що природа вільної людини, а ми живемо у 21 столітті, це неможливо зараз. Ну, якщо, звичайно, це не йде мова про сталінізм, про якийсь махровий монархізм, чи про якісь вже зовсім, знаєте, тоталітарні режими, там, типу Північна Корея, ми ж про це не говоримо. Коли ми говоримо про якби, платформу людини вільного світу і людини вільної, вільного громадянина, ну, то там все одно спрацює базове. А базове звучить таким чином, що якби репресорів не захищають на психологічному рівні. Тих, хто позбавляє громадянина волі, права вибору, взагалі свобод, прав, тих не боронять. Ну, це суперечить ідеології вільної людини, яка, як правило, завжди захищає цінну їй демократію. Ну, я не знаю історії людства, щоб, наприклад, хтось захищав колись концтабір. Ну, це тільки наглядачі можуть. Я так грубо кажу, умовно кажучи. Все опирається в дух. В дух і первинність чого? Якщо, власне, держава, визнавши фактично свою, ну, свій провал усіх старих стратегій, які зазнали значного провалу, зараз відсутність нової стратегії хоче перекрити отакими обов'язковими, ультимативними, карально-репресивними підходами до всього. Це стосується не тільки цієї теми, яку ми говоримо, взагалі до всього. Економіка, де не позики і інвестиції, а фіскальна політика. Тобто не заробити, а забрати. Ну, тобто в усіх сферах життя, якщо ставка зроблена ось на такий механізм примусу, то тут все одно суспільство зайде в своє фе. Бо воно не є сталінське, воно не є російське, воно не є північнокорейське. І це вже справа не в емоціях, це в розсудку, який базується на інстинкті вільної людини. Людина від природи хоче бути вільною, мати вибір, мати аналіз, мати розрахунок, мати бачення, мати розуміння, навіщо те чи інше треба робити чи не робити, що це дасть, який буде результат. От весь цей, оце все, що я перерахував, оце, знаєте, таке базове, що має бути в основі раціонального підходу, а не просто емоційного, такого, знаєте, от, бо треба і все. Воно тут якраз ця частина є провалена державою, і держава не спілкується з громадянином, якого вона хоче кидати в той вдомну і в мартен війни без її осмислення, без осмислення її перебігу, без стратегії ведення війни в нових умовах. Ну це ж основоположні речі. От, грубо кажучи, країна знає план своєї держави. От в чому полягає план держави на 24-й рік в умовах, які сталися? Ну, от в чому це полягає? Кордони 91-го року прошу не пропонувати, тому що це, ну, це не розглядають ніхто в світі. Ну, тобто це поки що далека мрія. Ялту і пиття кави на набережні Ялти, як це обіцяли там, коли там рік тому чи півтора року тому, теж прошу не пропонувати, тому що орки вирили 100 кілометрів траншей на вступі на півострів. Ну, правильно? Контрнаступ 2025 року теж навряд чи можна суспільству пропонувати як візію, тому що якщо був провалений контрнаступ минулого року, то в наступному році тим паче нікуди не дінуться ні щільні мінні поля, ні ще більше за цей час укріплені фортифікації, уже тепер починні актуальній лінії зіткнення. І оце все вкупі, коли не пояснено суспільству ось візія і куди і навіщо це йде, а просто живою силою закриває держава відсутність стратегії і бачення в себе, і це є дії на осліп,
Ну, я думаю, що тут не сильно можна розраховувати на великий результат, але я думаю, все одно, в будь-якому випадку, час дасть найкращі відповіді. Поки що все входить в цей когнітивний дисонанс в свідомості людей, які більш раціонально підходять до всього цього, розуміючи, що це все балансує між питаннями життя і смерті, а це базові речі. Там уже, знаєте, не можна взяти наобум, і там не можна взяти, знаєте, красиву риторику. Громадянин це цінує, і він повинен взамін, крім батога, також бачити ще й пряники. Бо то виглядає так, що безправні громадяни ще й навішані на них, розумієте, тонни обов'язків і без взагалі права навіть подумати про якісь альтернативні варіанти і так далі. Тому, я думаю, це теж до певної міри є вінцем і кінцем от президентства п'ятирічного, коли заходив президент з ілюзією швидкого вирішення війни, і за це люди проголосували в своїй масі, а закінчує п'ятирічну каденцію чим? Ось тим, про що ми обговорюємо. Ну, от, власне кажучи, це теж така динаміка, яка дуже, я б сказав, красномовна. Проблем тут багато, вони для мене є більше світоглядні. Це не є правничі проблеми. То вже хай правники там перераховують антиконституційність, там щось там. Це справа юридичної спільноти. Це, тут більше заходиться в світоглядні речі. І в цих світоглядних речах, на превеликий жаль, отут питань більше в громадян постає, ніж відповіді, ніж навіть бажання шукати ці відповіді. Так, я хотів вставити ремарочку відносно, чи були правки від конституційних органів Конституційного суду. Але то... Я думаю, що подання буде. До речі, це один із пунктів, чому владі так важливо було взяти під контроль Конституційний суд як останній ще орган, який десь так стояв плюс-мінус на засадах певної незалежності. А тому я своє речення завершу словом «але». Оце, вічне «але». Так. Тут не буде. Пане Остапе, читаючи ваш телеграм-канал на цю тему, ви написали такі слова. Підписаний закон – це спойлер кінця фільму ганебного хорору в жанрі колгоспу тварин. Далі лише титри і гіркий післясмак. Колгосп тварин – це Орвел, я знаю. Ну, так. Тому я чому от цю антиутопію так даюся, цю метафорику, бо воно мені дуже все це нагадує, знаєте. Так. Ну, коли, знаєте, там тоді своїм керманичем стадо, там, коли обирає, наприклад, там, ну, в нього там колгосп тварин, це хто, свиня була, чи що, я вже забуту все. Так, свині, так, вони були таке, лідерами. Ну, я, знаєте, якщо вже грати вміли, це, то... Бо вони вміли читати. Вони вміли читати, бо кінь не міг. Незалежно від цього всього, ці антиутопії, бачите, це теж динаміка дуже специфічна, тому що в 2019 році вони починали як павліни, зайшовши на навіть не владу, а повноту влади, абсолютизм влади, як павліни, а закінчують як страуси. Закінчують як страуси, які голову в пісок, не хочуть відповідати на питання, які ставить їм і міжнародне співтовариство, союзники, і власне суспільство, а просто голову в пісок і все, ну, не чіпайте нас. Тому, ну, ось така, бачите, динаміка, воно накладається на теж таку дуже теж цікаву динаміку, тому що, вибачте, якщо ми говоримо про те, про що ми говоримо, то ми пам'ятаємо 22-й рік, і коли черги захищати батьківщину були по 1.5-2 кілометри. А прийшли в законопроект, який мало не примусом і репресіями взагалі говорить з власним громадянином. І найцікавіше, тут найдивніше, що ніхто у владі, яка від павліна пройшла еволюцію до страуса, собі не задав питання, а чо так? Чи є тут наші якісь причини і заслуги? Чому громадянин за 2 роки отак різко передумав? Так може тому, що ми тут трошки, знаєте, постаралися для того, щоб взагалі збити всю мотивацію і запал. А може тому, що ми 2 роки мародерію собі тут розбудовували замість демократії. Тому, знаєте, тут таке діло, і вони ж себе не питають. Так може якось себе запитати,
Чого так? Чого така динаміка? Ні, звичайно, простіше стати в позу, але нічого доброго це не віщує. Суспільство все одно є первинне. І якщо ми є частиною західної цивілізації, даруйте за пафос, ну це так. Ми або частина західної цивілізації, де людина і громадянин є все ж таки в центрі. Ну то це одна справа, і це наша справа. Тому все одно це дасться чути, в який спосіб будемо бачити. Суспільство має право реагувати на всі виклики, перед якими воно стає, ну рівно так, як йому це національне чуття підказує. Тому тут побачимо. Пане Остапе, давайте перейдемо, тоді трошки розглянемо якісь інші питання. У мене є таке запитання до вас. Чому США і Британія не дозволяють, не допомагають нам відбивати повітряні цілі, так як повітряні атаки, так як вони допомагали Ізраїлю? Тому що Ізраїль вклав мільярди доларів в залізний купол. Тому що Ізраїль не розкрадав дві треті свого ВВП. Тому що в Ізраїлі нема корупційних скандалів на державних закупівлях у сфері оборонної і військової промисловості. Тому що в Ізраїлі ніхто ніколи не поставить собі на найвищі посади сина розвідника держави ворога. Тому що Ізраїль дбав про безпеку своєї держави, укладаючи військові союзи і маючи статус військового союзника. Тому що Ізраїль думав про те, аби навколо нього були миротворчі бази і військові бази своїх країн-союзників. Тому що Ізраїль був мудрий всі ці роки, знаючи, в якому географічному і в якому глобальному становищі він перебуває. Ну ось така моя відповідь. Ну і тут, розумієте, всі порівняння з Ізраїлем, ну вони, чесно кажучи, на мене дійсно трошки смішають, тому що, ну слухайте, це був удар через дві країни. Щоб та ракета долетіла з Ірану до Ізраїлю, то вона мала пролетіти весь Ірак і ще й цілу Йорданію. І ясне діло, що коли є база військова країни-союзників, і над цією базою летить ракета на території Йорданії, то ясно, що французькі, британські чи якісь там будуть це збивати. І плюс тому, що вони мають таку військову домовленість з країною, яка завжди всі роки не обкрадала їхню допомогу і свій власний народ, а працювала, і 10 разів повторюю, працювала на оборонку, на свій залізний купол, на підвищення добробуту громадянина, і ніхто там кордони не замикав, і ніхто в них там нікого не страшив і так далі. Тому ці порівняння, от, ну, вони просто є від безсилля, розумієте? Я не до того, що, знаєте, нам треба посипати голову попелом, ну, але в дзеркало деколи треба подивитися. Ну, значить, є причини тому, що країна так собі заслужила, перепрошую, діями своїх великих керманичів, що зараз, знаєте, багато хто дивиться на нашу країну, перепрошую, майже як на суїцидну, яка завідомо обирає гірші варіанти, яка замість того, щоб себе посилювати, вона себе послаблює, замість того, щоб стимулювати, вона навпаки залякує. Ну, тобто вони ж дивляться на це світова спільнота, ну і роблять свої висновки. Можна подумати, що вони не мають інформації про всі ці розкрадання, про то все, що є просто, ну, в Україні є гласним, воно є об'єктом розслідувань антикорупційних. Ну то що вони на це дивляться і що будуть, знаєте? Ну, слухайте, розумієте, у всьому є причина і передумова. Ну, для мене це так виглядає. Хто далі в рожевих мріях і в тих рожевих хмаринках рахує рожевих поні, ну, то прошу дуже, можете собі рахувати далі. Я, в принципі, тут нічого не пане маю. Остапе, а може... Проти. Вони такі навіть милі навіть тваринки, знаєте. Чи не вважаєте, що, можливо, наша влада і слідує своєму базовому первинному плану? Не знаю. А от чи не знаю. Дивіться, одне діло робити і помилитись. Я сумніваюся, що взагалі був якийсь план. От якщо так чесно, я взагалі сумніваюся, що ці люди, які далі свого заробітку, свого комфорту,
задоволення своїх амбіцій. Це дуже сильна психологічна мотивація таких амбітних от вискочок, які от, ну, в них просто аж свербить ця амбіція, щоб задовольнити. Я сумніваюся, що вони мали далекосяжні державницькі плани. Для того, щоб мати державницькі плани, треба бути, знаєте, маленька деталька, треба просто бути державником. А я державників не бачу навіть зараз. От пройшло 5 років з них, там вже третій рік такої війни, ну просто страшної. Це є катастрофічна, крахоподібна війна, яка матиме і вже має безповоротні впливи взагалі на майбутній портрет цієї держави, цього народу, цієї нації. Вони не здатні взагалі це осмислити, в них далі сюжети, в них віртуал, в них якісь сценарії, в них якісь там бажане замість дійсного, вони там далі якісь там, знаєте, ну, вони далі в своєму світі, в якому вони, чесно кажучи, все життя і прожили, не дуже думаю, що вони сильно ходили, знаєте, в реалізмі. Вони завжди в своєму такому світі. Тому тут я сумніваюся, що був якийсь, чесно кажучи, план. І, ну, та, зрештою, історія дасть відповідь, знаєте. Пане Остапе, в мене, напевне, таких важливих питань, щодо, які стосуються України, вони в мене завершились. Можливо, ще давайте поговоримо. Знаєте, про що поговоримо? Речник Кремля Дмитро Пісков підтвердив, що Росія виводить російські миротворчі сили із території Карабаху, яка повернулася під контроль Азербайджану. Джерело «Європейська правда» з посиланням на російське агентство «Інтерфакс». Куди ж відправлять оцих миротворців, які завжди несуть руський мір? Та, вони несуть, власне, не мир, а мір. Це дуже добре, ви сказали. Ну, та то зрозуміло. Ну, вся ця історія, бачите, вона свідчить про те, що коли приходить от час на вирішення якогось там такого тліючого чи якогось невирішеного там конфлікту, справи, то, ну, то воно рано чи пізно вирішиться. Нам в цій історії було би добре бути Азербайджаном, а не Вірменією. Якщо так вже, знаєте, на цю тему говорити, ну, не хочу сильно вдаватися, але ну ось так з'являється вільний контингент. Він не є великий, там дрібний він. Ну, бо там Карабаху, що там мала ущелина. Там. Він є дрібний, але, знаєте, в війні дрібні потрібні. Тому тут нема що особливо коментувати. Тож дякую. Остап Дроздов, відомий журналіст, блогер та телеведучий, і письменник також був у нас на прямому зв'язку. Ми йдемо далі за програмою. Вам бажаємо гарного дня. До побачення. Навзаєм.